На території гідропарку Лозановка розташований пляж, який приспособлений для людей з інвалідністю. На теперішній час, на підставі проведеної закупки щодо реконструкції даного пляжу, на основі розробленого проєкту виконуються роботи з його реконструкції. На теперішній час планується виконати роботи з розміщення адміністративної будівлі, в якій буде розташовано медпункт, приміщення підсобне для розміщення персоналу та також приміщення для сохранності інвалідних візків. Також планується розміщення навісу для збільшення міст для відпочинку людей з інвалідністю. Також планується на територіях, де розміщені міста для паркування, збільшення їх кількості з 3 до 10 та також розміщення майданчику для висадки та посадки людей з інвалідністю в автобуси. Також планується виконати роботи з мощіння пліткою ФЕМ та встановлені тактильні плітки для забезпечення доступності на територію пляжу осіб з порушеннями з вадами зору. Крім того, планується встановити лавочки, встановити урни і також обладнати цей пляж розбірним пандусом для доступності людей з інвалідністю в акваторію Чорного моря. Роботи виконуються за бюджетні кошти в відповідності до програми «Рівність» на 2021 рік. Роботи плануються виконати до травня 2022 року.